Іноземні аси в українській авіації. Було б честю воювати на вашому боці. Коли це стане можливо і як змінить ситуацію в українському небі? Ми поговорили з одним з найдосвідченіших пілотів США, який літав на F-16. Ексклюзив фактів тижня. У наших літаках пілот є центральним комп'ютером. Та F-16 проти російського Су-35. Як виглядатиме двобій залізних птахів, коли Україна отримає американські винищувачі? Його називають вбивцею зенітно-ракетних комплексів. Американський пілот Ден Гемптон за 20 років служби у військово-повітряних силах США здійснив 151 бойовий виліт на винищувачі F-16 та взяв участь у багатьох війнах. Нещодавно він заявив, що готовий стати на захист повітряного простору України. Ми записали з ним ексклюзивне інтерв'ю про те, яким він бачить надійний захист українського неба та як змінить війну передача західних винищувачів. Тож підписуйтесь на наш канал, аби не пропускати наші ексклюзиви. Добрий вечір. Приємно познайомитись. Ден Гемптон – один із найвідоміших військових пілотів Америки. Він служив у повітряних силах США з 86 по 2006 роки. Фактично, Гемптон – це такий собі прообраз головного героя нещодавнього блокбастера з Томом Крузом «Топ Ган Меверік». Доброго ранку, пілоти! Говорить ваш капітан. І саме зараз він розкаже, як українська авіація може наблизити День перемоги над Росією. Ви брали участь у багатьох конфліктах, серед яких війна в Перській затоці, у Косово та війна в Іраку. Яка була принципова різниця тих війн і повномасштабною війною в Україні? Ви знаєте, коли я воював, я завжди був десь у іншій країні. Це політика. Я не мав до цього відношення. І мені не соромно ні за що, що ми робили. Я просто кажу, що ваша війна інша, тому що це національне виживання. І це дає всім українським військовим дуже велику перевагу. Росіяни, я не думаю, що більшість із них знають, чому вони взагалі тут. Гемптон зізнається, його найнебезпечніші місії були пов'язані з полюванням, зокрема, на російські зенітно-ракетні комплекси. На переконання американського пілота, ця робота більш складна і небезпечна, ніж навіть збивати літаки. На рахунку Гемптона понад 20 знищених ворожих ЗРК. Усі супротивники, з якими я воював, використовували російські системи ЗРК, і більшість із них наявні у війні в Україні. Як-от ЗРК Куб за класифікацією НАТО – це SA-6. А також ТОР, С-300, БУК. Усі ці системи росіяни продавали усім. Тому я бився з ними багато разів. Їх можна побити. І ваші пілоти довели це. Основним літаком, на якому Гемптон виконував бойові завдання, є американський багатоцільовий винищувач F-16, який, вірогідно, є найпопулярнішим літаком четвертого покоління в країнах-членах НАТО, який так чекають в Україні. За словами Гемптона, його перевага в тому, що в кабіні все зроблено для зручності пілота, на відміну від радянських літаків. У наших літаках пілот є центральним комп'ютером, і усі датчики, усі дисплеї, авіоніка, зброя – усе проходить через пілота. Ми вдягаємо спеціальні шоломи, які дозволяють нам ніколи не дивитися униз у кабіну. Ми можемо дивитися, куди заважаємо. І всі націлювання, зброя, інформація – просто перед нами. І пілот з хорошою обізнаністю про ситуацію може робити майже все. У вас під рукою, поки ви літаєте та маневруєте, є 4 або 5 різних видів зброї, які ви можете використовувати. І просто дивлячись у цьому напрямку, ви можете дуже-дуже швидко поставити потрібну вам зброю туди, куди ви хочете. Міг-29, на яких я бував, були, можливо, на 30 чи 40 років позаду наших машин, тому що вони мали великі круглі датчики та багато кнопок, перемикачів тощо. Ми цього не робимо. Звичайно, у нас є резервні копії, але більшість основних дисплеїв схожі на екрани. Це просто інший, більш просунутий спосіб польоту, який потребує часу, щоб пілот звик робити це. Я впевнений, що ваші пілоти зможуть. Передача F-16 матиме величезне значення для України. Після рішення про Петріоти та Леопарди, отримання західних винищувачів залишається найочікуванішою подією для України. Як ви оцінюєте перспективу передачі Україні винищувачів F-16? Які основні виклики має вирішити Україна для цього? Ну, це політика, і, на щастя, я не політик. Я не розумію, як вони думають і як більшість з них працює.
Я знаю, що тут це робиться. Я б не намагався вгадати, про що думають у Білому домі. Якщо літаки можуть бути передані США або з іншої країни, тоді вам усе одно потрібно мати усе, що робить літак літальним. Ви повинні мати технічне обслуговування, ви повинні мати зброю, ви повинні мати там людей, які можуть доглядати за літаками та підтримувати їх у польоті. Отже, справа не лише в тому, щоб отримати кілька літаків і кількох пілотів. Це набагато складніше. І ваші ВПС це знають. Сильний бік F-16, зокрема, і в тому, що він адаптивний та універсальний, каже Гемптон. Всередині нього все модульне. Тож не треба розбирати весь літак для вдосконалення, замінюється лише певний блок. Але що, як порівняти його із російським Су-35, який РФ широко використовує на лінії фронту? Як би виглядав цей повітряний бій? Ден Гемптон ділиться своїм баченням. У повітрі є два види бою. Перший – на великій відстані, що ми називаємо межами видимості. Отже, ви використовуєте не очі, а радар та інші датчики та ракети великої дальності. Радар у Су-35 – це технологія 30-річної давнини. Радар у F-16 і F-35 набагато досконаліший і дає вам набагато більше можливостей збивати цілі на великій відстані. Не лише одну, а багато цілей. Стільки цілей, скільки у вас ракет. У ближньому випадку, те, з чим пілоти завжди мали проблему у боротьбі, F-16. Коли ви перебуваєте у повітряному бою, це розмір. Тому що F-16 набагато менший навіть за Міг-29. І він дуже оптічний. Його дуже важко побачити. F-16 дуже маневрений, як і деякі російські винищувачі. Але ми знову згадуємо про той самий шолом, про який я вам казав. Можливість стріляти ракетами, дивлячись не просто вперед, а й у бік. Безумовно, окрім технічних переваг літака, чималу роль грає тактика ведення повітряного бою. Ден Гемптон каже, з того, що він знає про повітряні бої над Україною, то в небі росіяни використовують ту саму тактику, що й на землі. Просто намагаються перемогти кількістю, без жодних проявів креативності, яку демонструють українські пілоти. Я пам'ятаю деяких російських пілотів, з якими я тренувався після того, як вони втекли до Сполучених Штатів, і їхню улюблену тактику, і вони думали, що це працює. Це було в 10-12 милях від F-16. Вони йшли прямо вгору і думали, що це спричинить наші проблеми з радаром, і що ми ніколи не зможемо їх побачити. І ми ніколи не зможемо відстежувати, що вони роблять. І ми просто стріляли їм у живіт кожного разу, коли вони це робили. Знаєте, ми просто посміхалися і стріляли в них. І ще одна річ, яку вони люблять робити, це крутити бочки, коли вони вступають у візуальний бій. Тому що вони думали, що це спричинить нам проблеми з польотом, можливо. Або заплутає радар, я не знаю. Але ми завжди просто стріляли в них, поки вони крутилися. І вони були б мертві до того, як вони колись, ви знаєте, зрівнялися з нами. Тож у них дуже-дуже неправильні уявлення про сучасний повітряний бій. І я не сумніваюся, що ваші пілоти це вже зрозуміли. І коли ми врешті-решт отримуємо інші типи літаків, українська авіація стане ще більш непереможною. За півроку до повномасштабного вторгнення «Факти тижня» знімали великий випуск про професію військового пілота українських повітряних сил, в якому демонстрували тактику повітряного бою на прикладі наявних в Україні літаків Су-27 та Міг-29. З тих пір я тримаю контакти з хлопцями, які нині боронять українське небо. І перед інтерв'ю з Гемптоном уточнив, про що б вони хотіли його запитати. Я маю кілька питань від українських пілотів, з якими я тримаю зв'язок. Ось одне із них. Зараз по Україні застосовують різні типи ракет і дешеві безпілотники з Ірану. Наскільки ефективно та доцільно використовувати F-16 по таким цілям, як крилаті ракети та безпілотні дрони? Адже в першу чергу українські пілоти повинні захищати наші міста від атак російських ударів. Радар F-16 цілком здатний виявляти безпілотники та крилаті ракети. І деяка зброя, яку ми маємо, знову ж таки, цілком здатна їх збити. І чи хочуть ваші ВПС використовувати для цього винищувачі чи ракети з землі? Вибачте, це, звичайно, вирішувати їм. Але F-16 здатний зробити це, якщо це буде потрібно. Я б радше використовував F-16 як безпосередню підтримку з повітря для підтримки військ на землі, а також для знищення ракет земля-повітря з російської сторони, також для збиття ворожих мігів чи Су, які будуть досить дурні, щоб перетнути лінію. Але F-16 можна використовувати для всього цього, що, знову ж таки, є ще однією перевагою його наявності, оскільки він дуже універсальний. Для збиття дешевих іранських шахедів, на переконання Гемптона, краще не використовувати дорогу ракету на борту літака. Це цілком можна зробити вбудованою гарматою або навіть льотними віражами.
Ми часто використовували гармати проти цілей, які не коштували так багато, як от зенітні гармати тощо, тому що ми могли зробити, можливо, 4 чи 5 атак за допомогою гармати. І це дуже недорогий спосіб збити щось і проти чогось на кшталт дрона, який не дуже добре маневрує. F-16 не скидає пальне, як той ідіотський російський пілот, що наштовхнувся на наш дрон над Чорним морем. Я впевнений, що ви бачили це відео. Який же він ідіот? Але якщо пролетіти над дроном дуже близько, а потім запалити форсаж, ударна хвиля може також збити дрон. Я теж це робив. Тож є багато способів це зробити. Для виконання подібних трюків у пілота має бути напрацьована певна кількість льотних годин. У США нормою вважається до 200-300 годин нальоту за рік, не враховуючи бойових дій. Скільки ж часу займе у українських пілотів, аби бути готовими для виконання завдань на F-16? Ми посилаємо, наприклад, наші ВПС на навчання, коли хтось змінює F-15 на F-16 або A-10 на F-16. Вони вже досвідчені пілоти-винищувачі, як і ваші пілоти. Тому вони проходять значно коротший курс. Базовий курс для нового лейтенанта після підготовки пілотів триває приблизно 10 місяців. Але для більш досвідчених пілотів це різниця. І на нашій базі навчання є різні програми, адаптовані до кожного рівня досвіду та кожного типу пілота. Тому я не сумніваюся, якщо це відбудеться, то для українських льотчиків вони придумають іншу програму, тому що вони усі досвідчені люди, а тепер і ветерани бойових дій. Отже, це лише питання вивчення літака. Нам не потрібно вчити їх літати. Ми просто повинні навчити їх керувати цим літаком і використовувати цей літак. Найскладнішим в опануванні F-16 після досвіду польотів на радянських літаках Гемптон вважає саме звикання до зовсім іншого підходу керування. А також те, що в принципі вважається нелегким завданням для всіх пілотів – це робота в групі з іншими винищувачами. Я б сказав, що найскладнішою частиною роботи будуть польоти великою групою винищувачів, які ми здійснюємо вночі, тому що ми часто літаємо вночі. І знаєте, робити це вдень – це одне. І це досить важко, коли у вас є 30, 40, 50 літаків, спрямованих на ціль, які роблять це вночі. Особливо з великої висоти аж до кількох сотень футів над землею. Це було трохи більшим викликом. Знову ж таки, я не думаю, що ваші пілоти не можуть навчитися чомусь. Чи зустрічали ви коли-небудь когось з українських пілотів? Я ніколи не мав честі зустрічатися з українськими пілотами. Я знаю, що зараз двоє з них в Аризоні, де вони були минулого тижня. Але я ніколи не зустрічав їх, коли я працював з деякими російськими перебіжчиками, радянськими перебіжчиками. І, звичайно, я боровся проти російської техніки усе моє життя. Тож я знаю, що знаю це дуже добре. Але я ніколи не зустрічав українських пілотів. Хоча я б хотів. Тренування пілотів – це завжди велика інвестиція для будь-якої держави. І тут, попри великий потенціал українських пілотів, Гемптон бачить одну складність. Коли рішення про передачу F-16 буде ухвалене, десятки льотчиків відправляться на навчання і в цей час не зможуть виконувати завдання у повітряних силах України. І з цього приводу Гемптон нещодавно заявив, що сам готовий допомогти українській авіації. Ви заявили про готовність бути номером один серед приватних військових пілотів, які стануть на захист українського неба, якщо буде така можливість. Це був емоційний порив, чи ви казали це серйозно? По-перше, я мав на увазі, що я буду першим, хто піде волонтером. Я не думаю, що українська авіація потребує нашої допомоги. Ви робите фантастичну роботу. Я хотів сказати, що є достатньо людей, які бажають взяти участь у цьому. І якщо б нас колись попросили піти, я б, звичайно, став добровольцем. І було б честю воювати на вашому боці. Це було б правильно в даному випадку. Тому, якби мене попросили, я б точно пішов. Своїм прикладом Гемптон фактично запропонував рецепт того, як можна швидше наблизити перемогу України. Якщо він готовий захищати українське небо, то так само можуть сказати і десятки інших професійних пілотів у відставці. Сам Гемптон каже, що знає з півдюжини таких. Чи правильно я розумію, що, на вашу думку, короткострокове рішення для українського уряду – це найняти вже досвідчених пілотів F-16, які виграють час для України? Що потрібно для цього зробити, на вашу думку, і в які строки це можна зробити?
Я не знаю, скільки пілотів Україна могла б дозволити собі відправити на навчання. Це тривале рішення, і тому я запропонував, можливо, найняти людей, які вже вміють літати, і отримати літаки, які вже готові до експлуатації, замість того, щоб починати від самого початку. Днями в українських повітряних силах заявили, що іноземні пілоти бойових літаків можуть служити у ВПС ЗСУ, бути пілотами чи працівниками інженерно-авіаційного складу. Для цього їм потрібно мати військову облікову спеціальність. Якщо іноземні легіони формуються у наземних військах, то чому б їм не з'явитись в авіації? Але для радянських винищувачів Су-27 та Міг-29 це не має сенсу, адже в Україні вистачає своїх пілотів, які ними керують. Інша справа, коли Україна врешті отримає американські літаки. F-16 – це перевірені часом та сотнями бойових операцій винищувачі, які значно посилять захист українського неба. З передачею цих літаків Україна отримає не тільки технічну перевагу над російською авіацією, а й зможе запросити десятки кращих військових асів світу, першим з яких цілком імовірно стане Ден Гемптон. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.